Всім доброго дня. Зараз переді мною стоїть завдання викопати ось цей саджанець яблуні, який я нащепив літом минулого року, тобто в 2018-му, методом окуліровки. В цьому році, цієї весни, я зробив обрізку. Про це знімав відео. Кому цікаво, посилання на цей ролик буде внизу в описі до даного відео. І ось з місця щеплення за цей сезон яблунька виросла десь приблизно на метр як мінімум. Що саме цікаво, поряд теж саджанець яблуні, в один той самий час щеплений, в один той самий час обрізаний. Але, як бачите, цей саджанець дав приріст десь приблизно сантиметрів 25 максимум. І от порівняйте, товщина ось цього саджанця і товщина ось цього саджанця. Ось, бачите різницю? Одинакові дерева. Власне, викопую саджанець. Основне завдання при викопуванні немає значення. Яблуні, абрикос, персик і так далі. Вам необхідно викопати з максимальною кількістю кореневої системи. Викопуючи саджанець яблуні, необхідно робити все правильно, в тому числі тримати навіть правильно ось таку лопату. Якщо ви будете тримати ось цей держак лопати перпендикулярно землі, то лезо самої лопати буде входити в землю, ось бачите, під кутом. Тим самим буде обрізати коріння, робити об'єм його меншим. Тому, коли ви копаєте, викопуєте саджанець, необхідно ставити держак лопати під кутом від себе трішки, десь там 5-10 градусів. Таким чином лопата буде входити в землю перпендикулярно. Тим самим вона буде менше обрізати коріння. Ну, власне, цим зараз я і буду займатися. Я обкопую по колу мій саджанець, маю на увазі ось цей центральний штамп, десь по колу на відстані, ну, напевно, не менше 25 см. Ось штамп, а ось моя лопата. По колу. Можна і більше, якщо є можливість, але бажано не менше. Коли я обкопав коріння по колу і відчув, що все коріння обрізане і що разом з землею мій саджанець десь викопується наверх, я далі тримаю однією рукою лопату, а іншою тримаю ось тут за основу саджанця, щоб його не пошкодити. Ну і все виймаю наверх. Ну ось погляньте, яка особливість в підщепи сіянця, тобто підщепи з зернятка яблуні. Бачите, який товстий центральний корінь, він йде вглиб. Бокове коріння тут, бачите, не дуже розвинуте. Ось одне, тут було друге, воно трішечки відпало, відрівалося. І ось тут такий невеличкий корінець. Ну і тут. Але, в принципі, це нормально. Ось так от саджанець викопаний, він готовий до пересадки або до зберігання. І пересадку, і зберігання саджанців я буду знімати окремо, це будуть інші відео, і це інша тема. Тому, кому цікаво це все, будь ласка, підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео, обов'язково про це розкажу.